Полудень в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Двоє українських бійців загинули, двоє поранені і ще двоє травмовані. Такі підсумки минулої доби в зоні АТО. Російські загарбники понад 60 разів атакували позиції наших військових з різнокаліберної зброї. Бойовики гатили по всіх напрямках. Під обстріл з ворожих мінометів і гранатометів біля Попасної ввечері потрапили офіцери української сторони спільного центру контролю і координації. Поранених і загиблих немає. Пошкоджено лише автомобіль місії. На Донецькому напрямку з танку обстрілювали Піски та шахту Бутівку. Її ж також Авдіївку, Кам'янку та Луганське 120 та 82-мм мінометів. Гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали Луганське, Новолуганське та Зайцеве. Верхньоторецьке – БМП окупантів. По Талаківці вогонь вів снайпер, по Мар'їнці і Водяному – БМП та БТР противника, по Павлополю – танк. А з 6-ї ранку бойовики обстрілюють околиці Авдіївки. У самому місті спокійно, проблеми лише з опаленням та електрикою. Російські найманці не дають полагодити пошкодження снарядами електромережі і газогін, хоча ремонтні бригади самого ранку напоготові. Як працюють наші комунальні служби під ворожими обстрілами, розкажуть наші кореспонденти. Звуки вибухів і нескінченна канонада пострілів. Бойовики цілий день б'ють по Авдіївці та її околицях. Хтось ховається в підвалах, а хтось працює. Менше зробити! Розрив тільки що був. Так? Де? А ми к цьому привикли вже. Треба просто не звертати увагу. Не звертати увагу на обстріли ремонтники в прифронтовій зоні вже звикли. Працювати доводиться в екстремальних умовах. Адже саме від них залежить, чи буде світло і вода в місті. Роботи припиняють тільки, якщо противник починає масовані атаки. Міняємо трубу просто стару на нову. Все, проходилось. Стара труба, вже 20 років. Так, під звуки пострілів, які добре чутно звідси, на Авдіївському коксохімі проводять реконструкцію. Матеріал є, все остальне погода дозволяє, працюємо. А вистрілу не боїтесь? Та, в принципі, ні, за 3 роки привикли. Тільки на територію Коксохіму за 3 роки війни прилетіло 320 снарядів, поранено 50 співробітників, убито 10. Серед них слюсар Сергій Кругленко. На місці загибелі – пам'ятна стела. Саме жутке, отець своїми руками ставив. Вони біжали, просто обстріл був. Летіли міни, вони з першого цеха біжали до нас, скажімо так, собі додому, прятався, не добіжали. Під вогнем бойовиків часто опиняються і лінії електропередач, і водопроводи, і дороги. Противник б'є і по житлових кварталах. Будинки відновлюють силами місцевих комунальних служб. Ремонтники працюють теж, попри постійні обстріли. На данный момент времени как бы, по большей части проводятся аварийные работы, которые позволяют сохранить те или иные строения, которые пострадали в результате боевых действий. Стены пошкоджені снарядами, робочі зашили дерев'яними плитами. Мы его отгородили от этой пропасти. Дальше тут нужны серьезные люди, проекты, чтобы он мог семью позвать домой, детей, чтобы они тут ходили и не падали в пропасть. З коштами на відновлення будинків в Авдіївці, як і в решті прифронтових міст і сіл, допомагають волонтери та міжнародні організації. Адже питання з компенсацією за зруйноване житло поки що на державному рівні не вирішене. Хто дасть мені фінансову допомогу? Хто мені двір поставить? Государство. Где это государство? Какое государство ставите? Все за деньги будут покупать. По вопросу компенсации пока ничего, абсолютно не знаем, как оно будет, что. Ну, жизнь идет, продолжается, восстановим, будем жить. Я думаю, что все равно мы победим, по-любому. Наталія Савченко, Геннадій Вівденко, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. На захист жителів Авдіївки стане спецпідрозділ «Корд». Через постійні обстріли напередодні на схід направили корпус оперативно-раптової дії. Бійців забезпечили броньованою спецтехнікою, тож в разі артобстрілів вони зможуть оперативно евакуювати місцевих. При собі матимуть і тактичні аптечки для надання першої допомоги.
Сильні тілом і духом. Українські військові вперше вирушають на міжнародні ігри нескорених у Канаду. Це змагання колишніх учасників бойових дій. На спортивну арену виходять навіть ті, хто вижив після важких травм, як от герой нашого наступного сюжету. Колись він виграв бій зі смертю, а тепер от мріє про спортивні перемоги. Майже рік він захищав кордони України на Сході. Тепер прагне захистити честь держави на Заході. Із зони АТО Євген повернувся ще 2015-го, після того, як їхній окоп на території Світлодарської дуги накрив противник. Непонятно, що там було. Ілі АГС був, ілі з підствольника нас обстріляли, ілі обстріляли з 120-го міномету. У нас був один 200-й і багато ранених. Травмований, але на подив лікарів живий. Його тіло було уражене осколками, найбільші влучили в голову. Один у скроню його дістали, інший – в око. Він наскрізь пролетів через праву півкулю мозку і залишився там назавжди. Осколок він застряв в черепі і з часом він набросте черепної корки. Капсулізується і буде зі мною на всю життя. Он мне не мешает. Я спокойно беру расческу, расчесываюсь. Его здесь не видно, он внутри. Після війни в Євгена почався суцільний період лікарень. Спочатку госпіталізували у Харкові, потім перевезли до Києва і залучили канадських лікарів. Тепер боєць повернувся додому, на Житомирщину. Як сам каже, байдикувати. Та шанс відволіктися від справ воєнних пропустити не міг, тому й подав заявку на відбір до змагань ветеранів. Забити – це невозможно. Це буде до кінця життя. Але треба якось смиритися з тим, що вже для тебе... Війна вже, ти не воюєш, ти вже вдома. Ігри нескорених – це шанс для колишніх військових знову зійтися в битві, тільки вже спортивній. Змагання заснував у Лондоні принц Гаррі Уельський. Цьогорічні ігри випало приймати Канаді, вони будуть уже третіми. Там ветерани вправлятимуться в пауерліфтингу, веслуванні, стрільбі з лука, велоспорті, плаванні та атлетиці. Спорт – це привід вийти з дому. Спорт – це привід прийти там, де є люди, почати з ними спілкуватися. І через спорт людина починає бачити певні результати, покращення особистого самопочуття. І, як ми знаємо, спорт покращує не тільки фізичний стан, а так само психологічний стан. Україна вперше стане однією із країн-учасників. Туди відряджає 15 бійців. Представляти державу вони поїдуть до Канади уже у вересні. Ольга Сас, Даніель Косаковський, телеканал «Інтер». В ЄС остаточно погодили безвіз для Грузії. Наступна на черзі – Україна. Відповідне рішення ухвалила Рада Євросоюзу в рамках засідання з питань транспорту і енергетики. Візове питання погодили без обговорення. Церемонія підписання безвізу для Грузії запланована на 1 березня. Тоді вже до кінця місяця громадяни цієї країни зможуть подорожувати без відповідних документів. Ну а завтра стартують міжінституційні переговори в ЄС щодо надання безвізового режиму Україні. Після голосування в Європарламенті і затвердження Радою ЄС, спрощений режим перетину кордонів може набути чинності за кілька місяців. Напередодні, в день опору Криму російській окупації, у Києві відбувся марш солідарності з кримськими татарами. Кількасот людей прийшли центром столиці. Вони закликали світ більше тиснути на Росію, щоб припинити окупацію українського півострова. Мітингарі також звернулись до української влади з проханням активізувати звільнення українських політв'язнів. За офіційною інформацією, в Криму незаконно утримують 39 осіб. 10 з них вже засуджені. 17 кримських активістів вважають зниклими безвісти, ще 12 вбиті. Від початку окупації територію Криму залишили понад 20 тисяч кримських татар. Марш на роковини вбивства опозиційного російського політика Бориса Німцова став найбільшою протестною акцією в Росії за рік. Вшанувати пам'ять Німцова і висловити незадоволення політикою Кремля вийшли, за різними оцінками, від 5 до 15 тисяч людей. Мітинг був санкціонований, його влаштували керівники опозиційної партії «Парнас», лідером якої був Борис Німцов. Протестувальники вимагали припинити інтервенційну політику держави, репресії активістів в Криму і звільнити українських політв'язнів. Масштабні мітинги пройшли також у Санкт-Петербурзі, Казані та низці інших великих міст. Білорусь охопили масові акції протесту. Люди виходять на вулиці по всіх містах країни проти скандального закону, який називають декретом проти соціальних паразитів. Усі, хто не може знайти постійної роботи, мають сплачувати до держбюджету $250 штрафу на рік. Народ, що і так страждає від економічної кризи, через таке нововведення бунтує. А от влада мовчить, хоч і не розганяє демонстрацій.
Это дело чести власти отменить этот декрет. Сильная власть должна отменить, должна уметь признавать свои ошибки. Слабая власть никогда не признает. Азербайджан заявив про загибель 5 своїх солдатів у Нагірному Карабаху. У повідомленні Міністерства оборони йдеться, що військові загинули в результаті масштабної провокації з боку вірменських збройних сил. Їхні тіла домовились вивезти з поля бою за посередництва ОБСЄ і Комітету Червоного Хреста. Проте вірмени домовленість порушили, виставивши неприйнятні умови. За інформацією місцевих ЗМІ, напередодні обидві сторони конфлікту підтягнули до лінії розмежування важку техніку і звинувачують одне одного в обстрілах та ескалації напруження. На Львівському вокзалі затримали банду поліцейських. Їх підозрюють у побитті, хабарництві і вимаганнях. В обласній прокуратурі заявили, що загалом працівники цього відділу скоїли вже щонайменше 20 злочинів. У помешканнях 13 поліцейських провели обшуки, знайшли 5 тисяч доларів і речі пограбованих пасажирів. Легенда українського баскетболу Олександр Окунський бореться з тяжкою хворобою. Кілька років тому спортсмена діагностували рак. Недуга прогресує, тож родичі і близькі баскетболіста збирають гроші на лікування і звертаються з проханням про допомогу до всіх небайдужих. Кількаразовий чемпіон України та Литви. У складі збірної України Олександр Окунський відіграв 47 матчів. У його спортивній скарбничці десятки нагород вищого ступеня. Після завершення блискучої кар'єри центровий планував посісти місце тренера. Та не судилося. Баскетбольний майданчик довелося змінити на лікарняне ліжко. У спортсмена діагностували аденокарциному. Зараз знаходиться в тяжкому стані, але бореться, дуже активно бореться. Молодець, боєць. До кінця сподіваємося на краще. Нині Олександр лікується у військовому шпиталі в Києві. На початку лютого його прооперували. Нужно немножко восстановить его физическое состояние, чтобы он окреп и мог, был способен принимать химиотерапию. Это будет 6-7 сеансов химиотерапии. Ми, звісно ж, сподіваємося, що нам удасться зібрати необхідну суму средств. Попереду в спортсмена тривала реабілітація та курс дороговартісної хіміотерапії, яку лікарі радять пройти за кордоном. Аби поставити баскетболіста на ноги, родині знадобиться не один десяток тисяч доларів. Саша зробив великий вклад в справу баскетболу і представляв Україну на міжнародній арені. Не відворачуйтесь, допомогайте, чим можете. Хто фінансово, хто просто прийти і підбодрити Сашу. У нього дійсно тяжкий зараз випадок, йому треба психологічна підтримка. Допомагати Олександрові взялися друзі й українські спортсмени. Під час чемпіонату України, який пройшов цими вихідними в Києві, імениті баскетболісти залишили свої підписи на баскетбольних м'ячах, які тепер продають на інтернет-аукціоні. Усі зібрані кошти передадуть родині Окунських. Я бажаю, щоб Олександр виздоравлював. Вірив в своє оздоровлення, як можна швидше повертався в наш строй. Родичі Олександра кажуть, грішми вже допомогли спортсмени з-за кордону. Сподіваються, що до них доєднаються й українці. Даніл Снісер, Валентин Беліч, Микита Ісайко. Новини телеканал Інтер. Допомогти спортсменові одужати можете і ви. Необхідні реквізити ви бачите на екрані. Їх також можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». У Лос-Анджелесі роздали Оскарів. Спочатку церемонія проходила за сценарієм, прогнозовані переможці, сльози щастя, аж поки не дійшли до фіналу. Останні хвилини приголомшили глядачів і назавжди увійшли в історію кінопремії. Що сталося, знає Дмитро Анопченко. Тиждень Америка сперечалася щодо політики, щодо міграції, щодо гучних заяв акторів. І лише зараз говорить виключно про кіно. Адже стало відомо, хто отримав Оскар. І вперше за всю історію премії припустилися помилки, за яку організаторам ще довго буде соромно. Під час оголошення головної номінації «Найкращий фільм» сплутали конверти. І спочатку на сцену вийшла розчулена команда стрічки «La La Land» і навіть встигла подякувати за нагороду. А потім церемонію довелося зупинити повідомленням про те, що насправді кіноакадеміки обрали зовсім інший фільм – драму «Місячне світло». Спершу всі навіть вирішили, що це невдалий жарт. Моє серце розбите. Але це одна з тих речей, яка тебе або вчить, або ти її не здатен прийняти.
«Ла-Ла Ленд» – романтичну стрічку, мелодії з якої стали справжніми хітами, класикою жанру і без цього не обділили. 6 «Оскарів». Зокрема, у номінаціях «Найкращий режисер» і «Найкраща актриса». 28-річна Емма Стоун знімається вже 10 років. Втім, три останніх – зіркові. 2015-го – «Оскар» за другорядну роль. І тепер вона саму Меріл Стріп обійшла. Мені ще треба багато чого навчитися та працювати над собою. А цей золотий хлопець – такий добрий символ, щоб і далі це робити. Я така вдячна за нього. Ще одного «Оскара» із так званої «Великої четвірки» найпрестижніших номінацій забрав Кейсі Афлек, молодший брат значно відомішого Бена Афлека. Він – найкращий актор. «Манчестер біля моря» – драма, яка не претендує на оригінальність чи концептуальність, втім тут справжні емоції, справжні сльози, справжній біль. Цей фільм може навіть здатися нудним, але акторську гру Афлека кіноакадемія оцінила. Чим ще запам'яталася ця церемонія? Нескінченими жартами про Дональда Трампа і його родину. Ведучий навіть просто в ефірі писав президентові в Твіттері, побачивши, що той не коментує шоу. Наймовірніше, глава держави дотримав слова і цього вечора просто не вмикав телевізор, адже злих жартів і критики було стільки, скільки жоден президент не отримував, знову ж таки, за всю історію Оскара. З Лос-Анджелеса Дмитро Онопченко, американське бюро телеканалу «Інтер». Брекзит проти сиру. У Великій Британії переймаються доли унікального продукту – сиру Глостер. Чим йому загрожує вихід Британії з ЄС – дивіться в сюжеті. Легендарний сир Глостер – м'який, соковитий та смачнющий. Британський делікатес захищений європейським законом. Єдиний сир у країні, який виготовляють з непастеризованого молока корів особливої породи. Але що з ним трапиться, коли завершиться Брекзит? Який закон захистить унікальний продукт? Думаю, влада зробить усе, щоб ми могли продовжувати працювати. Сподіваюся, уряд підтримуватиме фермерські господарства і виробництво сиру в країні. Тут я спокійний. А щодо закону, ну, мабуть, вони вимагають якийсь аналог. Якщо ні, це буде просто жахливо. Чарльз також вважає, що здоровий глузд переможе, коли справа дійде до працівників його ферми, жителів ЄС, але не громадян Великої Британії. Від них цілком залежить робота. Юстина та Даніела вже 10 років займаються виробництвом сиру, справжньої гордості Британії. Дарма, що самі вони з Польщі та Болгарії. Я дуже тішуся, коли бачу, наскільки людям подобається наш сир. Я не думаю, що змогла би виготовляти такий самий десь в іншій країні. Від шотландського віскі до корнуольських пряжених вершків. Усього в Сполученому Королівстві 77 унікальних продуктів, які перебувають під протекторатом. У Глостері вважають, що країна і надалі захищатиме виробництво їхнього сиру, хоча й голосували за вихід із Євросоюзу. Якщо виробник старається і зберігає найвищі стандарти якості, чому б ці стандарти не захистити законом? Втім, ухвалити закон справа не досить швидка. Бюрократичні процедури можуть забрати чимало часу, за який не одна голівка сиру зіпсується. Оксана Кондіренко, новини, телеканал «Інтер». На вулиці Мехіко вивели майже 1000 бульдогів, щоб встановити світовий рекорд. Собак зібрали з усієї країни на наймасовішу прогулянку. Власники вели своїх песиків під парасольками, щоб сонце не опалило їхню ніжну шкіру. Подивитись на шоу зібрались кілька тисяч людей. І хоча результатів від книги рекордів Гіннеса ще немає, мексиканці впевнені, що вони туди таки потраплять. На льодову арену матчу Національної хокейної ліги вийшли пінгвіни. Команда «Піттсбург Пінгвінс» приймала суперників з Філадельфії. А перед матчем публіку розважали живі птахи – символи хокейного клубу. Їх навіть назвали на честь відомих гравців. Пінгвіни на льоду почувались добре і навіть не лякались фейерверків. До того ж принесли клубу успіх. Поєдинок «Піттсбург» виграв. У Європі в розпалі сезон карнавалів. Один із них – битва апельсинами – відбувся в Італії. Учасники свята буквально закидали одне одного помаранчами. Вважають, що запекле побоїще цитрусовими сталося колись під час повстання селян проти феодалів. Але місцеві полюбляють іншу легенду – про красуню Віолету, яку врятували, закидавши охорону апельсинами. Тож сил та помаранчів на святі не шкодують. Українські малюки підкорюють світ високої моди. У столиці відбувся показ, моделі якого ще сидять за партами. Діти вийшли не просто, щоб показати себе на подіумі, а з благородною метою – допомогти одужати своїм одноліткам. Ольга Сас продовжить.
Сьогодні він на подіумі вперше. Сергій, хоч модель і не професійна, але до справи підходить відповідально. Я тренувався, ходив по кімнаті, улыбався. І моїй мамі нравилось. Це презентація весняних колекцій. Свої роботи показали 27 дизайнерів. Модельєри впевнені, такі події для малечі важливі не менш, аніж для їхніх батьків. Стиль дуже важливий. Кожен людина – це як почерк. Це як характер кожного з нас. Він індивідуальний. Головне – знайти себе. Ми виховуємо з маленької дівчинки, взрослу жінку. Такі покази вже відбулися в 6 містах України. У дизайнерському одязі зі стильними зачісками та дорослим макіяжем подіумами пройшли 500 дітей. Майже половина з них – переселенці з окупованих територій. Вероніка, приміром, з батьками приїхала з Криму ще 3 роки тому. Мені дуже подобається стояти на сцені, дарити людям радість. І я сподіваюся, що це тепло, яке вони відчувають, коли закінчиться війна із-за цього. Коли вони йдуть по подіуму і розуміють, що вони знаменитості, а не люди зі складним періодом в житті, це допомагає їм відчувати себе більш щасливими. Іменно такими щасливими, як і повинні бути всі люди, ну і в тому числі з младенчества. Такі заходи допоможуть дітям не лише відчути себе щасливими, а й ощасливити інших. За кошти, виручені за квитки на покази, організатори придбають 2 інфузійних насоси для лікування онкохворих дітей і передадуть їх до однієї з лікарень у Харкові. Ольга Са, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер». В Україні цими вихідними проводжали зимом. Кияни останній день Масниці відсвяткували за всіма давніми традиціями. І хороводи водили, і млинці смажили, і колодки в'язали. Усе бачила Магда Кривов'яз. Хороводи, пісні, танці та млинці. І все це, незважаючи на сильний сніг та вітер. Проводжали зиму кияни по всьому місту. І негода не стала на заваді ні традиційним святкуванням, ні гарному настрою. Прийшли люди, всі вони веселяться, всі радуються, всі празднують. І, незважаючи на те, що сніг йде, зато все одно весна прийде. Дуже цікаво, всі співають, дуже гарна атмосфера. Найбільше подобається їсти млинці. Більшість людей прийшли сюди не лише млинцями поласувати, а й згадати українські традиції та долучити до них дітей. Все стирається з пам'яті, тут приходиш, воно все відтворене, традиції, це прививається дітям. І надіємося, що така культура наша буде зберігатися надалі. За стародавніх часів то на Масляну дуже гарні пісні співали. На колодку ходила, щоб капуста родила, а з колодки йшла, щоб капуста росла, а брала. За литки, щоб любили парубки. За стародавнім обрядом, протягом масляного тижня дівчата мали право обрати собі в чоловіки будь-якого хлопця. А він не мав права відмовити. А тим, хто не встиг заручитися до завершення масляної, примотували до руки колодку. Знімати самостійно заборонено гріх, тож або відкупайся, або ходи з нею цілий рік. Повинні були відкупатися. Тобто гарним настроєм, піснями, танцями. Колодки – це вважалося колись сором, тому що до посту неодружена пара не могли якось вже так. Веселились саме цей тиждень, щоб веселитися, грати весілля. А вже хто не встигнув, то до наступного року. Масляний тиждень завершує цикл зимових свят. Тепер розпочинається найсуворіший у році Великий піст, який триватиме до 15 квітня. За цей час віряни мають підготувати не лише тіло, а й душу до зустрічі Великодня. Магда Кривов'яз, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Перше сонячне затемнення цього року спостерігали жителі Південної Америки – в Аргентині, Чилі, Болівії, а також на Заході і Півдні Африки. У максимальній фазі затемнення місяць закрив сонце, але довкола нього було видно яскраве кільце сонячного диска. Ті, хто хотів помилуватись незвичним явищем, мали захистити очі спеціальними окулярами. А українці могли подивитись на затемнення лише завдяки онлайн-трансляції. Ну, а наступну добірку найсвіжішої інформації ви можете подивитися о 17:40 легкого понеділка і до зустрічі ввечері.